віче і зневіра. З такими почуттями живуть герої нашої сьогоднішньої програми. В їхньому селі геть немає освітлення, а з кранів тече чорна вода. Звичайні сільські вулиці перетворилися на трасу для вантажівок. І від їхньої їзди будинки селян тріщать і руйнуються. Доки хтось заробляє мільйони, мешканці цього села ризикують залишитися без даху над головою. А їхні діти потерпають від алергії та інших захворювань, дихаючи пилом з-під колес. Люди кажуть, про них усі забули. До них навіть перестала ходити маршрутка з райцентру, а місяць тому зачинилася єдина аптека. І тепер хворі та старі люди не можуть навіть придбати необхідні ліки. Все це про село Комісарівка в Березанському районі. Хто винен в усіх цих проблемах? Чому бездіє сільська рада і закриває очі на поневіряння своїх мешканців? Чому вантажівки горкочуть сільськими вулицями і чи можна знайти для них інший шлях? Про все це сьогодні в програмі. Бачите, це ми желізкою укріпили хату. Це ці всі місця укріплені, постягували її вниз. Це все укріпили, щоб хата не валилася. Пані Лариса показує великі щілини на своїй хаті. Аби будівля геть не розвалилася, її довелося зміцнити металевим прутом та ще й поставити ось такі залізні латки. А на задній стінці будинку господарі взагалі були змушені збудувати кам'яні підпори, аби стіна не завалилася. Оце залізна труба, бачите, це ми її стягнули, щоб вона трошки укріпили, щоб далі не падала. Бо все рушиться, ось тут теж низ укріплений. Будинок родини Бордів почав руйнуватися кілька років тому. Відтоді, як їхньою звичайною сільською вулицею почали їздити великі вантажівки. Влітку під час збору і продажу зерна перевантажені хури гуркочуть тут вдень і вночі, просто посеред села, руйнуючи не тільки дороги, але й помешкання селян. У нас тут ось трасу зробили, як досі, бачите, дорога яка. Це у нас як траса. Пиляка, що не можна тут жити, хати вони роз'їжджаються. Що ремонт робити у кожний рік ми не можемо, це дуже дорого. Роз'їжджаються тріщини такі, а потім їде далі хата і зробив ту щілину, вона вже, тому що хата тріскає камінь. От гупання, цілий день же ж гупають, що це ціле літо, ось зараз почнеться сімочка, теж далі будуть гупати. Ось бачите, движення з 10 часов починається, оце фури починають їздити, і це ось кожен день. Через такий рух тріщини і руйнування тут не тільки в будинку у Лариси, а майже в кожній хаті, що стоїть по цій вулиці. Хата двигтить. В хаті сидиш, отак трусить тебе, коли проїжджає машина. Хата вся потріскана. Вон ми там позаділували трохи-трохи, воно пооставалося. Басина вся, ми води не можемо залити, бо повністю вся полопала. Що залиємо, воно під землю йде. Бачите, ото що двигтить дорога, тут потріскалось. Зараз відійшло від стіни, цю стіну треба все знімати і робити по-новому. До того ж, великі вантажівки, коли проїжджають, здіймають тут гори пилу, від якого люди вже не знають, куди ховатися. В пекло не можуть відчиняти вікна, а випрану білизну доводиться перепирати. Машини їдуть, ми ховаємося. Ховаємося в хату, бо у дворі та сама пиль стоїть. Пиль стоїть страшне. Все пиляки, що постираєш, що якусь миску, що водичку поставиш. Все пиль запиляно, вікно ось відкрите в мене вікно. В хаті духотіще. Як вікно те, я не можу закрити, тому що дитина спить. Дитина мокра, трошки відкриваю вікна. Не можна. Пиль в дворі страшна, стірку повішати не можна. Повішали, вся у пиляки. Коли я її знімаю, я її повністю витрусюю знову, або перестірую, якщо вже так. Взагалі катастрофа, смотря коли, як пиляка, як в одну сторону, в другу сторону. Діти приїхали, поставили машину, рано встали, слой пилі отакий. Від цього пилу діти в Комісарівці постійно хворіють. У багатьох малюків почалася алергія. Хворіють, мала чхає, кашляє, в неї алергія на оцю пиль страшна. Чхає, кашляє, в неї не проходить, ціле літо ось. Малий теж так само. Це не можна дихати. І ось саме навіть машина проїде, вже чхи-чхи, щоб це ж воно все лотаємо. Внучки алергія, дитина задихається, вікно відкрити не можна. Через пиль. Оце пиль, да. І ми не можемо навіть, щоб внучка в нас побула, ось поїхала, забрали в гору. Га? Як приїжджає в село, так і оце стається, да. Побуде 2-3 дні, забирають. А плаче сюди, хоче сюди на відпочинок.
Люди кажуть, зверталися до сільської ради, але там на них не звертають уваги, як і на інші проблеми їхнього села. А їх тут хоч греблю гати. Нема в нас порядка в селі, нема дорог. Камази ці не дають житті, день і ніч розтой. Нема води для коров напоїть. Там на балки в нас є криничка, яку можна було поборудувати, поставити жолоб, зробити насос, що качати, щоб скотина напилась. Як вони біжать додому вечором, страшне, прямо за водою, а тут може поломатися та не напоїш нічим. Вода в нас страшна, пить тече із крана, особливо до нас нанизу. Це отвратительно, щоб ви побачили, який накип на відрі, або пити так не можна. Що робиться? Ніхто нічого не дивиться. Світла немає, взагалі одної лампочки обіщали нам. Ні одної немає по селі. Всі вулиці темні. Таке враження, що про комісарівку усі забули. Світла немає, водогін занедбаний, через те з кранів тече чорна вода. Ті, хто можуть, ставлять фільтри, але це мало допомагає. Бачите, він був білосніжний, уже зараз він знизу пішов коричневий. І оце доверху, де вже він такий буде. Десь через дві неділі він буде такого загорілого кольору. Фільтр змінюємо. У нас на три місяці потрібно замінювати. Ми замінюємо місяць-півтора, знімаємо, тому що фільтр стає чорним. Темно-коричнево-чорний. Віктор Гречан – житель Комісарівки і депутат Березанської районної ради. Каже, з водогоном тут просто біда. Водопровід десь з початку 60-х років. Азбест і чугун. Водопровід наскільки засорений, постійні ремонти, часто буває неділю, дві неділі, було навіть три серед літа, якої води не було. Це й не дивно, ось так виглядає водонапірна вежа в Комісарівці. Вся і ржава, і в дірках. У нас було 7 башен Рожновську, залишилась одна, і ви бачите, в якому вона стані. Хлопці її лампічуть, як кажуть, у нас підбивають, ремонтують. Але в такому стані, що вона може от-от перегнити. Все абсолютно протікає. Це взимку ми, хлопці, десь 12 разів за місяць грудень міняли насос. Тричі я тут був, хлопці тут одні ті самі майже приходили, працювали в мороз, рятували село, щоб була вода. Ну, зараз більш-менш дві оці свердловини почистили, то зараз практично мало коли ламається, але вода все одно грязна. Вода брудна тому, що тече по таких трубах. Труби, азбест, труби брудні, там за 50, за 60 років майже воно набилося, скільки, що, я не знаю. А цю воду п'ють дітки. Тут діти хворіють. У нас такого раніше не було, щоб так хворіли діти. Останні буквально 10 років, половину дітей в школі хворіють. Та й це ще не всі біди комісарівців. Місяць тому тут зачинилася єдина аптека. Для селян, серед яких чимало пенсіонерів і родин з маленькими дітьми, це просто катастрофа. Адже найближча аптека лише у районному центрі, в Березанці. А до нього, по-перше, 25 кілометрів. А по-друге, з Комісарівки до Березанки немає жодного транспорту. У Лариси Боорди 10-місячний син. Хлопчик, як усі малюки, час від часу хворіє. І тепер купити навіть самі звичайні ліки для родини справжні. Проблема. Дитина мала, доводиться ось дуже часто, діти хворіють дуже часто, і це нам постійно, ми їздимо купляти ліки в 25 кілометрів. В Березанку, це в район, ось треба срочно час, де його взяти? Чи вечором, ось, наприклад, куди поїхати? Так пішли, привезли, аптекаря відкрила, взяли собі ліки, які там, чи давлення, чи що, це нема, де, куди їхати, аж 25 кілометрів по ліки. Не легше й пенсіонерам. Тепер кожне підняття тиску для них перетворюється в небезпечну для життя ситуацію. У мене тиск піднімає, гіпертонік, тиск піднімається. А раніше бігом взяла, а зараз я не знаю. А зараз хоч бере, піднявся тиск, іде пішки у Березань, і щоб у Березані купити ліки. Нема де. Щоб купити і так недешеві для пересічного українця ліки жителям Комісарівки, тепер доводиться витрачати чимало грошей ще й на те, щоб взагалі дістатися до аптеки. Лікарство купити, ви знаєте, нехай мені від голови, мені на донання 200 гривень дати у Березань машину, щоб я купила те лікарство. А лікарство 100 стоїть, я 200 за машину заплачу. А що, маршрутка не ходить? І що, як жити? Як далі? Як заболіла людина? Що хоч кричи криком, не доставить, нічого немає. Аби вижити, викручуються, як можуть.
скидується, ну десь хтось чуєм, то їде, ось то їде. Дала тому, то тому, та й передала гроші. Ну, іначе ніяк. Ми нікому не треба. Отак ми й живемо, бідуємо і все. Запокинули наше село. Ніхто ним не цікавиться. Ой, нікому ми не нужні. Кажуть, обіцяного 3 роки чекають. Комісарівці чекають вже 7. Саме стільки років на посаді голови Дмитрівської сільської ради, до якої входить і комісарівка, працює Світлана Масіна. Коли у 2010 році жінка йшла на вибори, обіцяла і світло, і воду, і гарні дороги. Але жодної з цих обіцянок не виконала. Каже, в сільраді аж 7 сіл, усюди повно проблем, а грошей в бюджеті замало. Важко, каже, працювати в таких умовах. Але це не завадило пані Світлані після першого 5-річного терміну на посаді голови сільради восени 2015-го знову піти на вибори і знову стати сільським головою. Ми вибрали Масіну Світлану Ніколаївну, вона балотувалася на голову сільської ради і обіцяла нам багато що, але нічого не виконала. Освітлення, дороги, накладовище, проведення ремонт криниць, що нічого нема, навіть води де коровам напитися, багато що, що все буде. Пані Лариса показує папірець перед виборчими обіцянками нині діючої голови сільської ради. Датований цей документ ще 2010 роком. Ну за 7 років нічого тут, що вона обіцяла по цим 7 пунктам, нічого не змінилось, все по-старому таке є. Питаю жінку, чому ж, попри те, що жодна з обіцянок не була виконана за перші 5 років, 2 роки тому селяни знову вибрали Світлану Масіну сільським головою. Лариса каже, просто більше ніхто не захотів балотуватися на цю посаду. Не було кого, її оце оставили там, вирішили, що вона переходила, не було кому далі. А це та сама Світлана Масіна каже, дійсно, на виборах 2015-му конкурентів в неї не було, та селяни її підтримали. Кандидатур, на жаль, проти мене не було, хоча, я ж кажу, і предлагався на останньому етапі, я ж кажу, бо не було кандидатури, прийшлося залишитися. Так. Я ж кажу, ну, ви знаєте, конкурента не було, але, ви знаєте, я хочу сказати, одному проходить набагато важче, коли потрібно набрати 51 голос, процент голоса. Це, я ж кажу, коли 2 конкурують, там вже не важливо, чи 50, чи 51. Ну, вийшло так, комісаровка 80%, Дмитрівка 90%. Світлана Миколаївна каже, про всі проблеми комісарівки знає, але своєї вини в них не вбачає. Мовляв, в неї таких сіл, як комісарівка, аж 7, тому на всіх просто не вистачає бюджетних коштів. Коли одне село, влажувати в одне село, так як, наприклад, Анатолійка, вона одне село, влажити в одне село, зберегти одне село можна. А коли інфраструктура велика і влажують все, і треба потрошки щось зберегти. Трошки одне село, трохи друге. Воно ці кошти розпорашуються, і кожен житель не може побачити того результату. Але я ж кажу, ми дійдемо до того, що ми зробимо даний результат. У мене 7 населених пунктів. У мене підвоз дітей, харчування дітей безкоштовне. У мене всі ремонтні роботи, що зараз Дмитрівська школа і Комісаровська школа. У мене зараз ремонтні роботи амбулаторії Дмитрівська і Комісаровська. У мене зараз дитячі садки ремонти, я ж кажу. І в мене ще плюс, треба залишити кошти на 18 рік, теж на фінансування цієї даної бюджетної системи. Чи зроблений ремонт всередині школи, ми не побачили. Зараз канікули і вона була зачинена. А от зовні видно немало тріщину. Мабуть, це також наслідок їзди по сільським вулицям вантажівок. А от так виглядає комісарівська амбулаторія. Відремонтована одна кімната, замок на зачиненій аптеці, а велика будівля і територія у повному занепаді. На звинувачення в бездіяльності голова сільради каже, всі ці роки вона нібито працювала над збільшенням бюджету громади. Коли я прийшла, в мене в бюджеті було 42 тисячі. У мене на сьогоднішній день залишок 1 100 000. От тільки забуває додати очільниця сільради, що таке зростання бюджету не тільки і не стільки її здобуток, скільки наслідок бюджетної децентралізації, яка стартувала в Україні в 2015 році. Тоді до місцевих бюджетів передали цілу низку податків, а також запровадили нові збори. Зокрема, 100% плати за надання адмінпослуг,
100% державного мита, 10% податку на прибуток підприємств. До місцевих бюджетів почали надходити збори з роздрібного продажу підакцизних товарів – пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, нафтопродуктів за ставкою 5% вартості реалізованого товару. Крім того, їхні доходи поповнились податками на нерухомість, на автомобілі з великим об'ємом двигуна, 80% екологічного податку замість 35% та 25% плати за надра. Після усіх цих нововведень власні надходження бюджету Дмитрівської сільської ради в 2017 році склали 1 мільйон 867 тисяч гривень. З них сільська громада віддає до районного бюджету 235 тисяч на утримання шкіл, бібліотек, амбулаторій. Ще 110 тисяч – на різні районні програми. Тож на свої потреби в сільській раді залишається трохи більше 1,5 мільйона гривень. Світлана Масіна каже, на усі потреби цих грошей катастрофічно не вистачає. Наприклад, тільки на ремонт водогону в селі Комісарівка потрібно 880 тисяч. Це понад половина усього бюджету громади. Тож сільська рада і місцеві депутати звернулися по допомогу до районної та обласної рад щодо співфінансування. Район погодився, а от область рекомендувала шукати інвесторів. Ми розробили проєкт на 800 тисяч, який ми заложили в бюджет 300 тисяч, ми район 220, а різницю 370 повинна була виділити обласна адміністрація. Ми зверталися в область. От дали нам відповідь, щоб ми брали участь в інвестиційних програмах. Ми подали дані заявочки, ну, на даний період вони не розглядаються. Таким чином, попри те, що вже є розроблений проєкт, є усі розрахунки щодо заміни водогону, вирішення цього питання було відкладено. Але після візиту нашої знімальної групи голова сільради запевняє – восени кошти знайдуть. Та навіть обіцяє після цього зробити в Комісарівці і освітлення. Якщо ми зараз зробимо водопровод, вторе на етапі – це йде освітлення. Я казала, або ви вирішуєте, куди перші кошти. Ми, коли взяли кошторисну документацію, щоб зробити ремонт і роботи по освітленню, треба буде 100 тисяч. Але нам треба 880 тисяч на водопостачання. Якщо ми проведемо даний проєкт дії водопостачання, потім у нас будуть йти питання по освітленню. Що ж до аптеки, то це, каже, тимчасова проблема. Продавчиня ліків нібито навидавала в борг селянам медикаментів, і тепер з цією ситуацією розбираються та шукають нового фармацевта. У Комісарівці там ми піднімали питання на сесії, люди там понабирали борги, не віддавали борги. Це просто природні факти. Як це? Брали ліки? Так, так. Ще давали? Ну, це сил. Це, ну, пам'ять, ми тут всі один одного знаємо. І коли людина хворіє, да, і от просить, будь ласка, поможіть. Ну, і вона давала борг. І от вийшло так. Та головне, чого все ж таки вимагають люди, це щоб через їхнє село не їздили вантажівки. Віктор Гарчан вважає, що цілком можливо зробити об'їзд навкруги. Та з дорогою це взагалі біда. Хоча можна. Я недавно був, кар'єр у нас тут відкрився. Хлопці був на кар'єрі, керівники, вони кажуть, приїжджайте, ми безплатно даємо жорству. От там за село можна провести метрів 800 дороги і з'єднати за село, і може спокійно їхати. І тоді не будуть люди отак страждати. Ці ідеї до сільської голови звертався. Не тільки я багато зверталось людей і просилось, бачите, і вас. Це як крайню вже допомогу викликали. Ну, поки наш депутатський корпус якось мляво. Побаюється, що зверху на них не кричать може. Ну, люди бояться. Голова сільради каже, самі вони вирішити це питання не можуть, бо дороги або районного, або взагалі державного підпорядкування. Це треба робити об'їзну дорогу. Об'їзну дорогу це починає за Комісарівкою, за Дмитрівкою. Це якось так проводить так, щоб воно не йшло після центральної дороги. Тому що бувають такі дні, що в день буває і проходи по цій центральній вулиці по 47 машин. До нас приїжджали і з Ніколаївського двору. Відділа я приглашала, щоб якось вирішити питання. Не піднімали дане питання, але так воно і залишилося. Чому не наполягали на вирішенні проблеми, не зверталися до обласної адміністрації? Відповісти на ці питання голова сільради нам не змогла. Склалося враження, що жінка або просто боїться виносити проблеми за межі сільради, або просто не хоче відстоювати інтереси громади.
Тож, за роз'ясненнями ми звернулися до Березанської районної адміністрації. Цю проблему ми знаємо в адміністрації. Транспорт проходить по двох сільських радах – Березанська селищна і Дмитрівська. І то саме, попадають під цей рух, це сама Березанка, тому що буває транспорт заходить не тільки по об'їзної дорозі, от, де ви заїжджали, але можуть і піти по центральній дорозі, хоч поставлені шламбами. І далі йде Андріївка, Марковка, Попільне, Малахово, далі йде, я вже сказав Попільне, далі йде Марковка, Дмитрівка, Єлизаветовка і Комісаровка. Тобто, виходить, 7 населених пунктів, де ця дорога проходить по центру села. Ці дороги не приспособлені для цих вантажів. Не приспособлені для вантажів. І люди, які будувалися, і будувалася ця дорога, ви бачили, що ця дорога, відстань від дороги до будинку 5-10 метрів. Щодо будівлі об'їзної дороги, то в райдержадміністрації кажуть, також не мають такої можливості. Об'їзд робити? Ну, практично об'їзду немає. Можна піти польовими дорогами, поставити знаки, польові дороги. Це нереально. А строїть об'їзні дороги, ну, якщо туди 20 кілометрів та об'їзд, то це треба насипати жерстяну дорогу в пределах 30 кілометрів. Хто її насипе, я не знаю. І от сьогодні, на сьогоднішній день, це дійсно проблема. Район може що? Ну, у нас дійсно є відкритий жерстяний кар'єр Єлизаветовки. Це от Комісаровки, де то кілометрів 6-7. Там єдине, що може район домовитися із власниками цього кар'єру, які взяли в оренду, які добувають цю жерству, ну, по мінімальних цінах. А техніки і, ну, в дороділі в нас залишилось там 4 чоловіки, і техніка, яка по 40 і більше років. Практично, ну, рад допомогти, ну, як, не знаю. Фінансових можливостей немає у нас. Перекрити проїзд теж не можуть, адже не мають таких повноважень, бо власником дороги є служба автомобільних доріг. Заборонити ми не маємо права. Заборонити рух цього вантажного транспорту. На таку спекоту, на асфальту, якщо там більше там 40 тонн, ми можемо прийняти там рішення виконкому сільської ради, що заборона, поставить знак. Але на дорозі обласного значення, де проходять, ну, не маємо ми права заборонити. А хто має? Я навіть не знаю. Микола Шевчук каже, більшість багатовантажного транспорту йде з Одеської області. Тут є декілька варіантів. Перший – перевантажені фури об'їжджають ваговий комплекс, який стоїть на трасі поблизу села Щасливе. І замість того, щоб їхати напряму одеською трасою на Миколаїв, їдуть на Березанку. Потім через усі ці села, в тому числі Комісарівку, на Широколанівку і вже потім на Миколаїв. Частина транспорту йде з елеватора в Березовці, що в Одеській області, до одеського ж порту Южний, руйнуючи миколаївські дороги і будівлі миколаївських селян. Якщо перевантажені фури готові намотувати зайві кілометри, аби тільки оминути ваговий комплекс, то, можливо, саме це і є одним з варіантів вирішення цієї проблеми. Заступник голови Березанської райдержадміністрації замислюється і погоджується з таким варіантом. І обіцяє звернутися з такою вимогою до служби автомобільних доріг. Можливий варіант, я не знаю, може я в чому-то не прав, поставити віса в Новофедорівки, тому що якщо стоять вони в Чапаївці, то транспорт одеситів, щоб не йти в сторону Ніколаєва, він об'їжджає, сюди йде на Березанку, в сторону Чапаївки він не йде, тому що там віса знаходяться, то він йде на Одесу, можливо поставити віса в Новофедорівки. Може, вони не пішли, а пішли по території Одеської області. Районна державна адміністрація в ближайший час звернеться з проханням, з пропозицією до служби автомобільних доріг, щоб, якщо є можливість, поставити переносний ваговий комплекс на території Коблівської сільської ради в селі Федорівка. Особисто для мене ця історія про байдужість і безвідповідальність. Про байдужість місцевої влади до людей і безвідповідальність щодо своїх обіцянок і обов'язків. І про байдужість самих людей до свого життя. Про небажання брати на себе відповідальність і сміливість відстоювати свої права та інтереси.
Адже ніхто з них не забажав стати лідером громади. Не спробував протистояти на виборах сільського голови очільниці сільради, яка за 5 років нічого не зробила для їхнього села. Багато хто боявся спілкуватися із нашою знімальною групою. Але, як на мене, ані боятися, ані втрачати там вже немає чого, бо село просто вмирає. А мені б дуже хотілося з часом зняти програму про те, як комісарівці гуляють ввечері освітленими вулицями, а не шарахаються від вантажівок, задихаючись від пилу. Тому я дуже сподіваюся, що люди нарешті перестануть боятися, а їх почують ті, від кого залежить, аби вони не залишалися сам на сам зі своїми проблемами.